Добрий день, українці! Триває 114-та доба масштабного протистояння українського народу російській агресії. Збройні сили України продовжують боронити нашу державу від окупантів, а працівники екстрених та комунальних служб працюють над відновленням інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення у звільнених регіонах. За дорученням президента України Володимира Зеленського та керівника офісу президента Андрія Єрмака, на звільнених від російської окупації територіях тривають відновлювані ремонтні роботи. Нині деокуповано 1023 населених пункти. Сумщина приводить до ладу пошкоджену інфраструктуру. ДСНС проводяться розмінування території в населених пунктах Броди, Охтирка, Клементове, Люджа. В Житомирській області також проводиться очищення територій від вибухонебезпечних предметів в населених пунктах Мемеч та Шоломки Користиницького району. Продовжуються ремонтні роботи пошкоджених покрівель в місті Малин та селі Юрівка Малинської територіальної громади. Вовручі комунальні служби працюють над відновленням даху приміщення Овруцької дитячої юнацької спортивної школи. На Харківщині, в селах Черкаська Лозова та Кулиніче відновили електропостачання 260 мешканцям. В селище Малинівка, Чугуївського району, заживлено 500 споживачів. Роботи з відновлення житлового фонду тривають, незважаючи на напружену ситуацію на фронті. Комунальні служби Харкова та області працюють за будь якої погоди та обставин. За минулу добу спеціалісти відремонтували 30 покрівель в Харкові, демонтували пошкоджені дитячі та спортивні майданчики. Зараз дуже актуальним питанням для багатьох українців є фіксація руйнувань та відшкодування збитків за пошкоджене війною майно. По-перше, власник пошкодженого або зруйнованого будинку або квартири може самостійно подати заяву через дію на сайті або в додатку. Якщо у вас немає можливості скористатися онлайн-реєстрацією, заяву можна подати через СНАП або Нотаріуса. Подати заяву можна незалежно від того, де ви перебуваєте. Це стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Наступним кроком органи місцевого самоврядування створюють спеціальні комісії для огляду пошкодженого майна. До складу комісії входять фахівці з вищою освітою у галузі будівництва та архітектура та уповноважені представники власника або балансоотримувача об'єкта. Після перевірки об'єкта комісія створює акт обстеження будинку або квартири. В разі значних пошкоджень органи місцевого самоврядування залучають експертів та складають звіт з технічного обстеження, куди входить висновок щодо можливості подальшої експлуатації будівлі. Перед виїздом на об'єкт проведення обстеження комісія інформує власника про дату та час перевірки. На деокупованих територіях в більшості органів місцевого самоврядування комісії вже проводять огляди. Протягом місяця в дії з'явиться можливість для комісій створювати акти огляду. Заява та висновок комісії по кожному окремому об'єкту будуть вноситись до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Важливо, якщо комісія вже сформувала акт по пошкодженому майну, це ні в якому разі не виключає необхідності подання заяви через дію або ЦНАП, оскільки саме ця заява буде підставою для компенсації. Якщо ви вже подали заяву про пошкодження майна в дії, його не треба дублювати в ЦНАПі. Хочу звернути увагу, що через дію немає опції запросити комісію для огляду пошкодженої нерухомості на конкретний час. Комісія сама визначає час та дату огляду та проінформує вас окремо. Звертаю увагу, що подання заяви про злочин до ЄРДР фіксується поліцією щодо пошкодженого майна це окрема процедура. Відсутність такої заяви не буде підставою для невиплат. Але громадяни України можуть скористатися своїм правом та звернутися до правоохоронних органів з заявою про злочин у зв'язку з заподіянням шкоди через збройну агресію Російської Федерації. Якщо ви маєте можливість і вирішили відновити пошкоджене житло самостійно для того, щоб отримати в подальшому компенсацію за нанесені збитки, і не хочете очікувати приїзду державної комісії для обстеження, можете замовити обстеження пошкоджень приватною компанією. Але при цьому кошти за проведення обстеження компенсуватися не будуть, а складений акт, переданий в органи місцевого самоврядування, буде компенсований державою відповідно до закону, який буде прийнято. Для цього необхідно надати письмове повідомлення про початок робіт органам місцевого самоврядування або військовій адміністрації, а після закінчення обстеження надати копію звіту про обстеження. Порядок отримання компенсації буде визначено окремим законом. Як тільки його ухвалять і буде визначено механізм виплат, будемо інформувати додатково. Ми робимо все, щоб якомога скоріше кожен українець зміг повернутися до свого дому. Дякую всім, хто працює над відновленням наших звільнених територій. Ми українці, і ми переможемо.